У 1925 році було створено Миколаївське окружне архівне управління. Воно сконцентрувало документи, накопичені в установах, які діяли на території Миколаївщини з кінця 18 століття по 1925 рік. Потім був період реорганізації. А вже у 1937 році при заснуванні Миколаївської області був створений обласний державний архів. Після Другої світової війни змінилась його назва на Державний архів Миколаївської області. Такою вона залишається по сьогодні. Зараз в архіві понад 1,5 мільйона одиниць зберігання. Це архівні справи на паперовій основі, кіно, фото, фонодокументи, науково-технічна документація, газети. Лариса Леонідівна Левченко вже 16 років завідує Державним архівом Миколаївської області і вже більше як 30 в архівній справі. А все починалося із захоплення історією та бажанням досліджувати таємниці минулого. Перше я побачила архів в Очакові. Це був архівний відділ тепер Очаківської райдержадміністрації. Може, когось би це злякало, але мені навпаки було дуже цікаво. Я зрозуміла, що саме там є ті першоджерела, які мені хотілося би досліджувати. Перше дослідження, над яким працювала Лариса Леонідівна, пов'язане з Миколаївським військовим губернаторством. Згодом були інші наукові роботи. Понад 150 наукових праць, опубліковано 3 одноосібні монографії. Та цікавість до всього, що пов'язане з Миколаївом, тільки посилилась. Тут жили і працювали адмірали Чорноморського флоту. І це для мене в плані того значення, яке має наше місто взагалі в історії України, в історії світу взагалі, відкрило очі, да, на дуже багато речей. Що таке є наш Миколаїв? Кожен можна посміятися, так, це центр взагалі всесвіту, це місто в деякому плані. І досі я досліджую деякі аспекти історії нашого міста і які люди тут жили, як вони роз'їхалися по всьому світу. Безліч мандрівок за кордон. Запрошення працювати в провідних архівах світу не змусили Ларису Леонідівну відмовитись від улюбленої роботи саме в Миколаєві. Одна людина, яка є моїм таким щирим другом, да, і власне він багато працює за кордоном, багато їздить і по роботі, і мандрує. Він каже, де народився, там згодився. Це місто прекрасне, воно комфортне для життя, воно зручне. Воно таке, от у нас такі люди, у мене таке відчуття, що я живу в великому місті, але я живу як в селі. Отут всі все про всіх знають, всі якось там про щось говориться там, і навіть оця любов наших містян до місцевих новин мені теж подобається. У нас все сприймається, все обговорюється. Архівні працівники – люди, віддані своїй праці. Щодня вони обробляють стоси інформації, яка приховує минуле і яка впливає на майбутнє. Вони володіють історією. Лариса Леонідівна віддана своїй роботі, поважає своїх працівників і любить своє місто та миколаївців. Адже саме завдяки їм наше місто є цікавим.